Продовжується судовий розгляд кримінального провадження, яке надійшло до суду з обвинувальним актом відносно Хваса Олександра Олександровича за частиною 3 статті 407 Кримінального кодексу України. В судовому засіданні оголошувалась перерва за клопотанням обвинуваченого Хваса у зв'язку із заявленим прокурором клопотанням про закриття кримінального провадження та звільнення обвинуваченого від кримінальної відповідальності в зв'язку із зміною обстановки на підставі статті 48 Кримінального кодексу України. Пане суддя, так як я вважаю, що я самовільно не залишав частину, тому вирішую оборотися до кінця. Судом встановлено, що обвинувачений Хвас заперечує проти його звільнення від кримінальної відповідальності, оскільки інкримінований йому злочину не вчиняв. За таких обставин справи суд вважає, що задоволення клопотання прокурора слід відмовити. До суду нарешті надійшла відповідь за підписом ТВО командира військової частини польова пошта В0259 майора Якимкова. Ваші листи за вихідними номерами, перелік номерів і дат, повідомляємо, що відповідно до директиви Міністерства оборони України та Генерального штабу Збройних сил України від 13.09.2014 року номер Д-322-1-33-ДСК про проведення додаткових організаційних заходів у Збройних силах України у 2014 році, військова частина В-39-38 в дужках А-23-31, чиїм військовослужбовцем являвся Хвас, була розформована, а усі документи військової частини були знищені або передані до Державного галузевого архіву міста Київ встановленим порядком. Ваша честь, там ж в відповіді написано, що сержант Хвас був військовослужбовцем тільки частин А-23-31 і Б-39-38. Все. Так. Тобто військовослужбовця такого по частині 02-59 виходить не було, згідно цієї відповіді. Витребувати ті самі документи з військової частини польова пошта Б-0259. Тому клопочу, щоб суду надали акт службового розслідування з усіма матеріалами цього службового розслідування. Перерва оголошується в судовому засіданні для виклику свідків та витребування доказів письмових. Багато хлопцям позакривали справи, бо в них справа не дійшла до суду. Прокуратура позакривала. А в мене, так як справа дійшла до суду, то я вирішив боротися до кінця, щоб так як тут доказати, що я самовільно сам не залишав частину. Вважаю, тут моєї вини нема ніякої.